Як рухає крилами сонечко? Таке питання не давало спокою японським науковцям, тож вони взялися досліджувати комаху, аби зрозуміти механізми роботи її крилець. Досі це не вдавалося через непрозорі надкрильники. Як вченим вдалося це зробити і хто тепер може наслідувати приклад комахи? Дивіться в нашому сюжеті. Група японських учених із Токійського університету зацікавилася будовою крила сонечка уже давно. Та роздивитися цей орган у русі заважав плямистий панцир комахи. Тож піддослідному сонечку виготовили прозорий протез надкрильника. Його зробили з акрилу, такого ж, який використовують у манікюрі. Далі спостерігали. Крила комахи – дивовижна річ. Вони не лише компактні, а й здатні за одну мить згорнутися і розгорнутися. Спочатку я думав, що виявлю складний механізм із суглобами. Натомість побачив дуже просту структуру і суцільне крило. Сонечко фільмували високошвидкісними камерами і з'ясували, що механізм згортання його крила дуже схожий на складання оригамі, а запакувати крило під надкрильник комаха допомагає собі усім тілом. Таку схему, на думку науковців, можна застосувати у новітніх розробках – від виготовлення парасоль і медичного обладнання до будівництва ракет. Сонячні батареї для супутників або великі антени мають бути такими ж компактними. В останні роки галузь космічного будування значно активізувалася, але існує потреба в більш досконалих механізмах транспортування. Дослідження молодих вчених опублікували в авторитетному американському науковому журналі. Тепер вони чекають пропозицій щодо співпраці. Кажуть, можуть пояснити, яким чином використати їхню розробку. Людмила Панасюк, новини, телеканал Інтер.